Унікальний забіг з перешкодами «Стронг Рейс» невдовзі знову стартує на Закарпатті. Організатори змагань кажуть, що буде ще спекотніше, адже для учасників гонки підготували ще складніші завдання. Взяти участь у змаганнях та перевірити власні сили кожен охочий зможе вже цієї весни. Кидання списами, стрільба з лука, долання перешкод та навіть заплив по річці Тиса – все це елементи спортивної гонки. Вже ми розпочали роботу, яка буде зараз тривати 2 місяці до першого старту, який відбудеться 16-18 квітня. Нагадаю, в 2022 році буде так само 3 старти, як і минулого року. Але ми для наших учасників готуємо багато нових перешкод, нові траси. Вже ми зараз починаємо роботи по розчищенню і, відповідно, вже доступна реєстрація. Серед категорій – сімейні, командні, професіонали та аматори. Різниця у випробуваннях полягає у ваговому навантаженні. У нас буде нова категорія – це аматори 3 кілометри і 12 перешкод. Хто хоче себе спробувати, не обов'язково бути спортсменом, просто приходите, пробуєте свої сили. Якщо ви не можете подолати якусь перешкоду, у вас є штрафна вправа. Аматори 7 кілометрів і 20 перешкод, і професіонали 10 кілометрів, 25 перешкод. А також на другий день, 17 числа, у нас буде командний забіг. В команді обов'язково має бути 5 людей, які долають дистанцію 7 кілометрів і 20 перешкод. Прийняти участь у змаганнях закликають і дітей, адже спорт – чи не найкращий спосіб виховати сильну та здорову націю. Того року у нас прийняло за всі 3 спортивні заходи около 500 дітей. Щоб наші діти побачили, як потрібно розвивати себе, щоб побачили наших спортсменів в дійсності. Розвиваємо наш спорт, наш край, наше Закарпаття. Крім екстремального змагання та незабутніх емоцій, організатори обіцяють всім учасникам традиційні закарпатські смаколики та затишну атмосферу. Запрошуємо всіх 16-17 квітня, місто Виноградів, Закарпатська область. На всіх учасників, а також глядачів чекає наш борщ, фірменний закарпатський, глінтвейн, закарпатське вино, воно є неповторне, гарячий чай, дуже круті нагороди від наших партнерів і спонсорів, і обов'язково солодкі подарунки для наших дітей. І чернянська начинка. Реєстрація на участь у змаганнях уже розпочалася. Спортсмени зі всієї України вже готуються до забігу. Нагадаємо, що в змаганнях «Стронг Рейс» буде чимало нових, а також водних перешкод на річці Тиса, що робить турнір безальтернативним та унікальним.